Впродовж доби вогнеборці двічі гасили пожежі в дерев'яних житлових будинках. Перше займання трапилося у селі Бореня. Через сильне задимлення пожежникам довелося працювати у кисневих масках. Але вогонь вдалося локалізувати та не допустити його поширення на прилеглі території. Загалом на ліквідацію цього займання витратили майже годину. Другий же випадок стався вночі у Підліссі. Там полум'я дуже швидко охопило дерев'яні конструкції будинку, але вогонь вдалося ліквідувати. На це витратили вже майже 2 години. З людей ніхто не постраждав. Вогонь пошкодив стіни, вікна, двері, перекриття будинків та домашні речі. Причини пожежі наразі з'ясовують.